всіх, хто зараз з нами, ви дивитесь Вісті ТТБ. І спочатку коротко про головні події. Сьогодні на Тернопільщині похоронили солдата, який загинув під час антитерористичної операції на Донеччині. 10 літніх оздоровчих закладів області готові приймати дітей. У Тернополі експонують колекцію старовинних народних ікон Поділля. Сьогодні на Тернопільщині хоронили солдата, який загинув під час антитерористичної операції на Донеччині. Учора сотні тернополян і жителів краю приїхали, щоб зустріти тіло солдата Віктора Семчука, розвідника-снайпера, розвідувального відділення штабного батальйону 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Дорогою додому у село Залав'я Теребовлянського району колону автівок зустрічали люди зі свічками край дороги. Йому було лише 23. Віктор Семчук народився у Теребовлянському районі. У селі мало хто знав, що хлопець в армії, адже його не призивали. Віктор на захист батьківщини став добровільно. Коли почалися події, він добровільно, підписавши контракт, пішов служити в армію. От. Ну, наскільки я знаю, що він був на декількох блокпостах вже, тобто вже мав, як би кажуть, такий військовий досвід в гарячих точках на сході України. От. І так сталося, що повертався з бойового завдання, як сказали, що вони вже повертаються. Верталися, їх обстріляли і загинули він і ще шестеро чоловік з ним. Ледь стримують сльози друзі загиблого. Від ранку вони чекали на літак. Пригадують, лише за місяць після того, як підписав контракт, Віктор сказав про це своїм товаришам. Ми за нього дуже переживали. Він дзвонив нам, ми до нього дзвонили, він нам все розказував, як в нього там погано, як він там переживає. Каже, останній раз, коли він до нас дзвонив, казав нам, що, каже, ви, хлопці, поки видихайте, а я буду вас захищати. Зустріти тіло загиблого приїхали рідні та близькі, друзі, представники влади, члени комітету спротиву, самооборона Майдану, тернополяни, Теребовлянський і Тернопільський автомайдани. Треба віддати честь і шану тому хлопцю, який там залишив життя, який пішов боронити країну. І ми добре розуміємо, ми висловлюємо глибокі співчуття рідним. Хочеться звернути увагу на те, щоб міська рада і взагалі органи влади відповідно відреагували і забезпечили сім'ї постраждалих. Не тільки одного хлопця, а взагалі всіх, які їдуть туди на схід, які стають там інвалідами, а в інших випадках і взагалі втрачають життя. Хлопець мав дві вищі освіти. У батьків Віктора було двоє дітей, тепер залишилася сестра. Мати була на заробітках у Італії. Про смерть сина дізналася з інтернету, коли перечитувала списки загиблих солдат. У селі оголошена триденна жалоба. Віктора Семчука поховають як героя. Під час похорону буде почесна варта з частини, де служив. Згідно із розпорядженням голови обласної державної адміністрації Олега Сиротюка, у зв'язку із загибеллю 19 червня в бою під селищем міського типу Ямпіль Краснолиманського району Донецької області військовослужбовців 24-ї окремої залізної механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, серед яких був наш земляк 23-річний Віктор Семчук, сьогодні на Тернопільщині день жалоби. На адміністративних будівлях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, комунальних підприємств, закладів, державних підприємств, установ, організацій області приспущено державний прапор України із траурною стрічкою. Відмінено розважально-концертні заходи, спортивні змагання та внесено відповідні зміни до програм теле- і радіопередач. І голова обласної державної адміністрації Олег Сиротюк висловлює співчуття рідним і близьким загиблого на Донеччині Віктора Семчука. У цей складний час ми повинні відчути особисту відповідальність за батьківщину, згуртуватися і підтримати наших військових. Адже лінія фронту проходить не лише на сході, вона пролягає через усю Україну. Міста і села, серця і душі кожного з нас. Тернопільщина, як і вся Україна, схиляє голову перед подвигом Віктора Семчука. Наш обов'язок – зробити все, щоб смерть нашого військовослужбовця не була марною. Ми завжди пам'ятатимемо героя, який ціною життя рятував країну від тероризму. Нехай його жертовність і патріотизм будуть гідним прикладом для кожного свідомого українця. Йдеться на сайті облдержадміністрації.
І продовжуємо наш випуск. Громада Тернополя постала проти забудови парку Загребелля. У суботу активісти більш як 10 громадських організацій зламали паркан, яким була обгороджена територія будівництва. Звернулися й до правоохоронних органів з проханням вплинути на забудовника. Зібрався сьогодні ряд громадських організацій, громадських активістів і громадських діячів, а також ряд представників просто громади міста Тернополя в зв'язку з тим, щоб припинити злочин, який відбувається отут, в даному місці. Мова йде про що? Громадою виявлений ряд грубих правопорушень посадовими особами Тернопільської обласної державної адміністрації та також тимчасовим лісокористувачем ГУДою БІ в сфері охорони довкілля та сфері службової діяльності, які містять собі ознаки кримінально-карних діянь. Земельну ділянку у платне довгострокове користування місцевому будівельнику передали восени 2013 року. У розпорядженні вказано, що тут не можна проводити капітального будівництва та рубок лісів. Громада ж побачила в діях будівельника порушення. Активісти, відкриваючи громадянам доступ до незаконно обгородженої території, зламали паркан, зведений перед початком будівельних робіт. На місце прибули працівники міліції. Прийміть, будь ласка, від громади заяву і, будь ласка, на одній заяві нам підпишіться, хто ви. Дату, коли ви прийняли. Активісти передали заяву з проханням зупинити будівництво. Як виявилося, щодо незаконних дій забудовника, одне кримінальне провадження вже відкрите. Я беру це питання на контроль, тому що, так як говорять, що вже відкрита кримінальна справа. Ні, ну я ж кажу, що ми будемо разом от, з хлопцями. Кримінальна справа відкрита по рубці лісів. Я розумію, що немає справи відкритої по капітальному будівництву. Тому що ми всі тут, я думаю, що преса теж це бачить, ми всі бачимо, що капітальне будівництво. Активісти прийшли також до центрального офісу фірми, вікна заклеїли плакатами. Звернулися й до прокуратури з проханням відреагувати на забудову. З приводу порушеної теми, сподіваємося, коментар завтра нам дадуть представники міської ради. Десятилітніх оздоровчих закладів Тернопільщини готові приймати дітей на відпочинок. Лише два табори поки розпочати роботу не можуть. Це Орлятко та Зорепад Струсів. Щодо останнього, там відремонтували басейн, але залишилося ще немало речей, які потребують оновлення. Ситуація складна, тому що табір старий. І ну, є десь розуміння того, що власники табору мають намір все ж таки розвивати табір, вони стараються. Ну, прекрасний басейн, я знаю, що для дітей це величезна радість. Звичайно, великі кошти були вкладені саме в реконструкцію. Там дійсно було зроблено багато роботи, тут немає що казати. Басейн є в табору. Є два корпуси відремонтованих, ну, але все одно ситуація бажає кращого. Якщо дозволить санепідемстанція, то так, але в мене є дуже багато запитань. Хочеться відзначити, що 10 таборів працює, але є багато моментів, звичайно, викликаних матеріально-технічним забезпеченням, табори старі. От, ну, є питання до деяких керівників таборів через те, що хтось із директорів, який живе справді табором, підготувався до зміни, і видно, відчувається одразу, що і колектив підібраний такий, що дітям не буде сумно і не будуть вони тікати з табору. Ну, звичайно, хочеться відзначити лісовий, хочеться відзначити лісову пісню, хочеться відзначити сокіл, тому що, ну, не зважаючи на умови, але є відчуття того, що діти з табору не поїдуть, що вони будуть до кінця змін. Дитячий оздоровчий заклад «Орлятко» на даний час знаходиться в стані підготовки юридичних документів щодо зміни права власності, оскільки заклад перейшов у власність благодійного фонду. Відповідно, теперішні власники змінюють і назву дитячого оздоровчого закладу, змінюють статус і змінюють програму перебування. На сьогоднішній день заклад використовується в плані підготовки молодіжних громадських організацій до національно-патріотичної підготовки. Тобто табір національно-патріотичної підготовки, дітей там немає. Він виключно перейшов на формат військово-патріотичного табору, але для молодіжних громадських організацій. Я надію, що цього року
можливо, це ще буде якийсь такий підготовчий період, а з наступного року Орлятко обов'язково розпочне свою роботу. Власники вкладають мінімальні вкладення в розвиток дитячих оздоровчих закладів, відповідно, матеріальна база, якій вже більше 30-40 років, відповідно, вона зношується. І тому стан дитячих оздоровчих закладів в нашій області бажає бути кращим. Звичайно, вони потребують мільйонних вкладень. І я би, те, що я і рекомендую всім директорам дитячих оздоровчих закладів, про те, щоб вони поступово не робили заміни часткові там твердого, м'якого інвентаря, а нехай би зробили один корпус. Через 2-3 роки наступний корпус. Тобто робили такі капітальні вкладення, які би давали відповідний результат. І далі про духовне. У церкві Різдва Христового вшанували тернопільську чудотворну ікону Божої Матері. Святиня зберігається у храмі вже багато років. Урочисте богослужіння очолив митрополит Київський і всієї України Блаженніший Мефодій. Ікону Божої Матері передала храмові побожна родина тернопільського шевця Маркевича, що жив над ставом біля Христово-Здвиженської церкви. Саме в його домі під час Великого посту 1730 року Матір Божа Одегітрія почала лити сльози. Зворушені дивом Маркевичі сповістили про це священника. Незабаром отець зі свідками підтвердили правдивість дива. До такого ж висновку дійшла і духовна комісія, яку прислав Києво-Галицький митрополит Афанасій. У спеціальному декреті вказувалося, що сльози на іконі Матері Божої не є природнього походження. Митрополит Афанасій Шептицький своїм декретом 15 липня 1730 року проголосив образ чудотворним. До неї йдуть ті люди, які відчули її допомогу. І навіть тоді, коли ми, втрачаючи віру, відвертаємося від неї, вона сама приходить до нас і зціляє нас, допомагає нам в цьому нелегкому земному житті, де так багато на нас чекає різних небезпек. У цей день християни також відзначили свято Пресвятої Євхаристії, або, як в народі кажуть, Божого тіла. Після божественної літургії тернопільську чудотворну ікону Божої Матері тричі обнесли навколо храму. Після цього освятили віночки, у них зазвичай вплітають лікарські трави. Барвінок, звіробій і... ой, і третій забув. Вірите, що віночки, які освячені, це велике свято, оберігають усе? Так. Що потім з ними протягом року робите, як використовуєте? Маю в хаті, підвішую на стіну, а з деяких варимо чай. Барвінок, ромашка, от бачите, тут є смородина, полуниця. Ну, я знаю, всі, що які ростуть біля мене, біля моєї хати. Самі плили? Сама. І завжди самі плили? Сама, завжди плиту, так. То я собі і дочці. Як потім протягом року використовуєте ці віночки? Ну, то як хтось, діти хворіють, то другий раз чай варимо. Або якщо корова є, то корови даємо, як родить теля, то теж використовуємо. Це велике і хороше свято всіх наших українців. І щоб була Україна, і щоб був мир. У Тернопіль із Хмельницького привезли колекцію старовинних народних ікон Поділля. Експонується вона в обласному краєзнавчому музеї. Відвідувачі можуть побачити зразки іконопису 18-го, 19-го і початку 20-го століття, які побутували на Поділлі та виконані народними майстрами. Експозицію вже оглянули у Луцьку та Одесі. Подільська ікона в Тернополі вперше. І завдяки ентузіасту, завдяки людині, яка одержима тим своїм бажанням, я представляю нашого гостя із міста Хмельницького, Олександр Чернов. Дещо схвильовано мовить до присутніх гість у контексті останніх трагічних подій в Україні. У мене вже серце, скільки я виплакав, скільки я переживав за вас і вашим прикладом, і за тих дітей, що зараз погибли. Я хотів би дуже вам вклонитися, що ви є такі всі рідні мені, я не знаю, я з вами серцем живу. У важкі часи наш народ завжди звертався до духовності. Таке покликання і в нинішньої виставки. Адже ікона, віками намолена і збережена не одним поколінням, здатна дарувати надію, віру і любов. Саме ці почуття випромінюють усміхнені лики Христа, Богородиці і святих на образах. Ми, тернополяни, ми сприймаємо свій край як край високої духовності,
високої моралі. І для нас це дуже важливо, що така виставка до нас приїхала. Хочу вам сказати, що ми зараз так само працюємо над тим, щоб в області був створений музей ікони. Край багатий на духовні центри, це і Зорониця, і Почаїв, це і святині Римо-католицької церкви. Ми зараз будемо робити і робимо все для того, щоб дати можливість людям побачити ці святині. Іде війна, йдуть військові дії, і ми десь говорили, що в цей час потрібно менше гастрономічно-розважальних заходів, а більше патріотично, духовно, морально, культурно, у тому плані. Мені приємно, що приїхала колекція з Хмельниччини. Така виставка зараз дуже необхідна. Ми маємо дуже важкий час для України, час випробовування. І лікувати душу, лікувати серце. Треба приходити в краєзнавчий музей. Бо така енергетика, як тут, я не знаю. І я би радила дітей приводити. Через невідповідність усталеним зразкам ці духовні артефакти довгий час були під забороною. У радянські часи їх вважали кітчем, а музеї відмовлялися брати до своїх фондів. Незважаючи на це, хмельничанин Олександр Чернов у середині 90-х років почав збирати колекцію подільських ікон. Їх кількість з роками виросла до сотні. Для них є характерним, по-перше, звернення до етносу свого, тобто всі образи наділені національними рисами. Також простодушне олюднення персонажів. Вони привнесені елементи народного одягу і народних атрибутів, побутових атрибутів. А також дуже часто тло прикрашене квітковим рослинним орнаментом. Нині цікавість до української історії, в тому числі іконографії, зростає. Тому колекціонер планує показати виставку у Львові та інших містах України. А далі інформація від правоохоронних органів. Тернопільським райвідділом міліції керуватиме майор міліції Андрій Купчак. Про нового керівника у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Начальник управління МВС України в Тернопільській області полковник міліції Василь Облищук представив особовому складу Тернопільського райвідділу внутрішніх справ тимчасово виконуючого обов'язки керівника підрозділу майора міліції Андрія Купчака. Призначити тимчасово виконуючого обов'язки начальника Тернопільського райвідділу Купчака Андрія Васильовича. Представлення відбулося за участю голови Тернопільської райдержадміністрації Андрія Строєвуса та заступника голови районної ради Романа Наконечного. Роботу в органах внутрішніх справ розпочав з патрульно-постової служби. Працював на різних посадах у підрозділі боротьби з економічною злочинністю. Пройшов шлях від оперуповноваженого до начальника сектору Державної служби боротьби з економічною злочинністю Тернопільського міського відділу міліції. До теперішнього призначення обіймав посаду начальника одного з відділів управління боротьби з економічною злочинністю обласної міліції. Представляючи начальника підрозділу, Василь Облищук зазначив, що це молодий керівник, який готовий сумлінно виконувати покладені на нього обов'язки. Колектив райвідділу теж добре знає Андрія Васильовича, адже останні майже два роки працював тут начальником сектору Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Його кандидатуру на посаду було погоджено з місцевою владою, громадськими організаціями та активістами. Голова райдержадміністрації Андрій Строєвус та заступник голови райради Роман Наконечний теж приєдналися до привітань та пообіцяли підтримку новопризначеному керівнику. Кажуть в народі, що є дві дороги. В кожної людини чи службовця, ну, людини є одна дорога до гори, але по тернях. От друга дорога вниз, в мій куди, але таке по перинах. У даній випадку я бажаю до гори, але по перинах. Так маєте справді добрий старт, я думаю, що збудеться. Нам потрібно працювати разом, зазначив Андрій Строєвус. Сподіваємося, що знайдемо спільну мову і будемо працювати злагоджено. У свою чергу Андрій Купчак подякував керівництву обласної міліції, громадськості району та особовому складу за підтримку та довіру. Хочу запевнити, що я всі зусилля докладу для того, щоб імідж міліції тільки піднімався, злочини розкривалися і ці задачі, які ставляться перед мною державою, керівництвом, не виконують. І тернопільські правоохоронці викрили групу осіб, які вчинили насильство над працівником міліції. Детальніше далі.
Співробітники управління боротьби з організованою злочинністю управління МВС України в Тернопільській області викрили групу з 6 осіб, котрі вчинили насильство щодо оперативника цього підрозділу, який був при виконанні службових обов'язків. Протягом 6 годин вони утримували міліціонера у будинку одного з них. Під час цього наносили чоловікові тілесні ушкодження, а також заволоділи його особистими речами. Проведеною перевіркою встановлено, що особи, які вчинили протиправні дії відносно працівників міліції, раніше були судимі за майнові та наркозлочини, хуліганство, нанесення тілесних ушкоджень. Під час затримання, особистого огляду та обшуків у них вилучили 3 травматичних та 1 пневматичний пістолети. За попередніми даними експертів, серед вилученого також бойова граната РГД-5, 2 ножі кустарного виробництва з ознаками холодної зброї, дерев'яна бита, майже сотня набоїв калібру 7,62 мм, понад десяток набоїв калібру 9 мм, засоби зв'язку, військові однострої. Крім цього, у підозрюваних вилучили муляжі 3 автоматів Калашникова та 1 автомат Томпсона, а також автомобіль Toyota Land Cruiser. Щодо підозрюваних відкрито кримінальне провадження. Їм інкримінують частину 2 статті 345 Кримінального кодексу України, це погроза вбивством або насильства щодо працівника правоохоронного органу, та частина 2 статті 186, це грабіж, поєднаний з насильством. На даний час проводиться перевірка щодо скоєння даними особами інших правопорушень, а також походження вилученої зброї. На даний час один із підозрюваних в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу затриманий. У Тернополі відбулася перша дворова спартакіада. Ініціаторами виступила громадська організація «Майдан Тернопіль». Така ініціативна група хотіла повернути до життя стадіон на БАМі. На цій ділянці планували звести багатоквартирні житлові будинки, а поки активісти захищають стадіон від забудови шляхом компромісу з владою, діти раділи змаганням. Цей стадіон – один з найбільших в місті. За розмірами поступається лише центральному. Тут є навіть досі діюча дренажна система. Коли цю оазу серед спального району вирішили забудувати, мешканці прилеглих будинків створили ініціативну групу із захисту поля. 4 рази зустрічалися з міським головою і забудовником, однак компромісу знайти не вдалося. Цей стадіон планувався весь. Тут мало, це, крім даного будинку, який є, ще 5 будинків мало сяти. Територія всього стадіону мала. Компроміс, який вони знайшли, просто забудівник вже виробив всю документацію, як він говорить, крім цього будинку, ще на 2 будинки. Він каже, я мушу їх будувати. Пан Едуард живе неподалік стадіону. Пригадує, раніше тут регулярно проводили змагання. Було багато молоді, майданчик жив. От і вирішили повернутися до давніх традицій, організувавши першу дворову спартакіаду. 2 дні підряд приїжджав наряд міліції ДСО, казали, що от поступили в дзвінок, що ми тут проводимо акти вандалізму. Що ми відповіли, що косіння трави і прибирання стадіону – це не є акти вандалізму. Ну, та хлопці постояли, покрутилися, так поїхали додому, як то кажуть. У програмі спартакіади – турнір з мініфутболу, юнацький турнір з футболу, сімейні естафети, дитячі конкурси, перетягування каната, показові виступи з гирьового спорту, боксу, настільний футбол. Для учасників організували навіть польову кухню. Найбільше раділи змаганням діти. Хороша ідея провести таку дворову спартакіаду? Так, дуже хороша. Я навіть тут допомагала. Мені дуже ця ідея сподобалася. Цей весь стадіон прибирала, малювала отут. А ще подібні змагання – спосіб самореалізації для підростаючого покоління. Тарас займається боксом 3 роки, каже, вже помітні результати. Поки що заняття спортом допомагають в школі. Виходить все помаленьку і все буде добре. Чому ти вирішив піти на бокс? Тато сказав чи сам? Сам захотів. Чому? Ну, щоб вже бути там великим боксером, як Кличко. У мене є 10 грамот і 6 медалей. Не менше за дітей раділи дорослі, спостерігаючи за азартом підростаючих спортсменів. Пан Петро прийшов на дворову спартакіаду з дружиною. Син з товаришами грає у футбол. Дякують організаторам за чудову ініціативу. Побільше таких свят і все буде добре. Тоді наша молодь має розвиватися і все буде добре тоді. Також в рамках спартакіади розпочали мистецьку акцію зі створення стіни з орнаментами всіх обласних центрів України і Криму. Наразі готові 10 із них. Ми робили цю акцію теж у рамках «Об'єднаємо Україну» і покажемо, що наша Україна єдина неділима, в тому ж рахунку і Крим. Тобто ми рахуємо, звичайно, що Крим – це українська земля.
Найбільш повторювані кольори – чорний і червоний. Щоб продовжити життя стіни з вишиванками, її вкриють рідким склом. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. На все добре! Які гроші зібрали на Майдані і як їх витратили? Ці запитання щинили справжні баталії у Тернопільському прес-клубі. Громадськість краю вимагала ретельного звітування, представлення усіх документів щодо збору, обліку і видачі коштів. Це є відповідно такого типу звіти, де повністю вся інформація. Тут є, можна побачити заяву кожного, який писали. Тобто є заява, яку писала людина, є розписка. Є копії документів, ідентифікаційний код, ну і була виписка від лікаря про те, що він дійсно був на Майдані. Відповідно, таким чином формувалася база даних. Значить, залучені були професійні лікарі, рішення приймалося консенсусом, це ніхто там не вирішував, що хтось тому даємо, тому не даємо. І, відповідно, все.